Скорочувати медпрацівників у школах і дитсадках Чернігова не планують. Про це сьогодні під час сесії міської ради повідомив начальник управління охорони здоров'я Владислав Кухар. Інформація про можливе скорочення медичних працівників у навчальних закладів з'явилася після проведення медичної реформи. У постанові Міністерства охорони здоров'я йшлося про те, що медичні дані дітей тепер передаються із закладів освіти в електронні бази даних сімейних лікарів. Владислав Кухар пояснив, зміни трактувалися неправильно, жодних скорочень управління наразі не планує. Можливо, ці певні зміни в веденні медичної документації викликали якісь чутки щодо скорочення. На сьогоднішній день, ще раз повторюю, ні управління охорони здоров'я, ні управління освіти, наскільки я знаю, в підпорядкуванні якого знаходиться медичний персонал дошкільних навчальних закладів, ніяких дій стосовно скорочення не планує.